Гексахлорбензолу в Домбровському кар'єрі немає. Про це заявляє обласне екологічне об'єднання «Грінпіс Карпати». Його очільник Роман Переймибіда наголошує, гексахлорбензолу там ніколи і не було. Колись у 70-х роках там були лише незначні обсяги цієї отруйної речовини, яку потрохи повністю вивезли разом із побутовим сміттям. Гексахлорбензол є лише на полігоні в Калуші, тому захисники природи переконані, більшість коштів – 140 мільйонів зі 148, виділених урядом на ліквідацію екологічної проблеми в Домбровському кар'єрі, ніщо інше, як відмивання грошей. Це вирішено вивезення з кар'єру гексахлорбензолу, в якого в дійсності в кар'єрі немає. Це все зроблено для того, щоб цих 140 мільйонів просто-напросто вкрасти. І це доказано калузькими науковцями, екологічними організаціями і громадськістю Калуша. Але ніхто до цього не прислухається. Такі звинувачення відкидає народний депутат України Ольга Сікора. Каже, особисто нещодавно відвідала Домбровський кар'єр і бачила ситуацію на власні очі. Особливе занепокоєння у науковців, каже нардеп, викликав потічок, який стікає у басейн Домбровського кар'єру. Наразі фахівці ще не з'ясували природу цього явища. До 25-го числа вже мають дати висновки науковці. Це гідрогеологорозвідка, та, котра здійснює там буріння скважин, і котра сьогодні десь вже їхні висновки попередні є такі, що води у Домбровський кар'єр попадають не з ріки Сівки, що це води хвостосховища і ще підземні ґрунтові води. Моніторинг ситуації екологічної проблеми – завдання номер один, яке поставило Міністерство екології науковцям Прикарпаття. Для цього додатково виділять ще 2 мільйони гривень. Зараз робиться моніторинг, геологічна служба працює, бурються свердловини, ми моніторимо ситуацію з засоленням підземних горизонтів. Поки що говорю, що ситуація стабільна, ніякої екологічної загрози не несе. Вирішити проблему Домбровського кар'єру зголосилися і експерти з Італії. Зі своїми пропозиціями звернулися до Івано-Франківської облдержадміністрації. Міланська компанія хоче змонтувати поблизу кар'єру близько з десятка модулів і переробляти розсоли в технічну сіль. Наша пропозиція – перетворювати розсіл у товар, який можна реалізувати. У такий спосіб екологічна проблема дасть певну економічну віддачу. Зразки розсолу, які ми отримали, перетворені у сіль. Її можна використовувати для нейтралізації ожеледиці на дорогах. До речі, такий товар має неабиякий попит у Європі. Наразі влада Прикарпаття та профільне міністерство підписали із італійською компанією меморандум про співпрацю. Буде створено робочу групу експертів, яка ретельно ознайомиться із запропонованою технологією компанії ВОМ. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.